Розділ сьомий Степлтони з Хаус. Свіжий красень ранок, якоюсь мірою притлумив у нашій свідомості те похмуре і безрадісне враження, яке залишилося у нас обох після першого знайомства з Баскервільським замком. Коли ми з сером Генрі сиділи за сніданком. Соняшне світло вжалилося у високі вікна, кидаючи на підлогу розпливчасті кольорові плями від гербів на шибках. Темна панель відсвічувала в золотому промінні бронзою, і тепер навіть важко було уявити, що це та сама кімната, яка ще вчора ввечері викликала в наших душах похмурий настрій. Думаю, справа в нас, а не в будинку, і не треба його звинувачувати, мовив баронет. Ми стомилися в дорозі, перемерзли в лінійці, отож і сприйняли цю оселю у похмурому світлі. А тепер ми відпочили, почуваємо себе добре, і ось навколо все стало ніби кращим і приємнішим. А проте наше вчорашнє враження було не зовсім безпідставне, відповів я. Хіба вночі ви, наприклад, не чули, як хтось плакав? Здається, жінка. Хоч як не дивно, але я таки чув щось схоже на плач, коли вже засинав. Я довго прислухався, однак нічого більше не почув, то й вирішив, що все те мені приснилося. А я чув плач цілком виразно і впевнений, що ридала справді жінка. То ми повинні негайно це з'ясувати. Сер Генрі подзвонив і спитав Берімора, чи не міг би той дати нам якесь пояснення з приводу того, що ми чули. Мені здалося, що бліде обличчя дворецького зблідло ще більше, коли він почув запитання свого хазяїна. В будинку всього дві жінки, сер Генрі, відповів він. Одна з них посудниця, вона спить в іншому крилі, друга моя дружина. І я можу запевнити вас, що вона не плакала. Сказавши так, він нам збрехав, бо після сніданку я випадково зустрівся з місіс Берімор у довгому коридорі, коли сонце добре світило їй в обличчя. Це була велика. Спокійна жінка з різкими рисами обличчя і суворо стиснутими губами. Але очі зрадили її. Вони були червоні і дивилися на мене з припухлих повік. Отже саме вона плакала вночі, і чоловік не міг не знати цього. Проте він пішов на ризик бути спійманим на брехні. Чому він так повівся? І чому вона гірко плакала? А вже ж навколо цього гарного навроду чоловіка з блідим обличчям і чорною бородою, атмосфера таємничості й похмурості ставала дедалі густішою. Він перший знайшов тіло сера Чарльза, і всі обставини, що призвели старого до смерті, нам були відомі тільки з його слів? Невже в кебі на Ріджен стріт? Ми бачили таке Беррімора. В усякому разі, борода у того чоловіка була така сама, щоправда, Кебмен описував його трохи нижчим на зріст, але це враження легко могло бути помилковим. Як же остаточно все з'ясувати? Перед усім, очевидно, треба зустрітися з начальником поштової філії в Грімпені і дізнатися, чи було нашу телеграму. Яку ми надіслали для перевірки, передано берімору у власні руки. І, хоч яка буде відповідь, я принаймні матиму щось повідомити Шерлоку Холмсу. Сер Генрі, після сніданку, мусив переглянути безліч документів, отож для прогулянки це був сприятливий час. Сама ж прогулянка виявилася приємною пройшовши чотири милі краєм пустища. Я вийшов до маленького непоказного сільця з двома більшими і вищими за інші будинками. Один був корчмою, другий оселею доктора Мортімера. Начальник поштової філії, а заодно й сільський крамар, добре пам'ятав нашу телеграму. «А вже ж, сер, сказав він, я доставив телеграму містерові Берімору так, як і було вказано. А хто її відніс? Мій син? Джеймсе, ти відніс минулого тижня оту телеграму містерові Берімору у Баскербільський замок, еге ж? Так, тато, відніс? І віддав її йому власні руки? спитав я. Ну, в той час він був десь на горищі, тому я не зміг віддати телеграму містеру Берімору у власні руки, а віддав її його дружині. Вона обіцяла зразу ж її передати. Ти бачив? Містера Берімора. Ні, сер, я ж кажу, він був на горищі. Якщо ти не бачив містера Берімора, то звідки ти знаєш, що він був на горищі? Ну, його власна дружина повинна була б знати, де він, дражливо зауважив начальник пошти. Хіба він не одержав телеграму? А якщо трапилася якась помилка, то нехай містер Берімор сам скаржиться. Розпитувати далі, здавалося, безглуздим, бо було цілком очевидно, незважаючи на Холмсові хитрощі, ми не дістали ніяких доказів, що Берімор не крутився весь час у Лондоні. Та припустімо, що крутився. Припустімо, що він, останній, хто бачив Сарачар за живим, перший вистежив нового спадкоємця, коли той повернувся в Англію. Що з цього кінець кінцем випливає? Чи є Берімор знаряддям у чиїхось руках, чи у нього свої власні лихі заміри? Яку користь може він мати на меті, переслідуючи баскервілів? Я згадав про дивне застереження, скомпоноване з передової статті в газеті Таймс. Його це робота, чи, може, витівка когось іншого. Того, хто докладає зусиль протидіяти планам Беррімора. Єдине можливе пояснення цьому дав Сер Генрі якщо Баскервілів буде відлякано від їхнього родового маєтку, то подружжя Берріморів одержить постійне і зручне житло. Але таке твердження, безперечно, аж ніяк не могло пояснити ту глибоку і підступну інтригу. Що, немов сіткою починала уплутувати молодого баронета. Сам Холмс визнав, що в довгій низці його сенсаційних розслідувань ще ніколи не траплялося складнішої справи. Повертаючись назад похмурою безлюдною дорогою, я благав Бога, щоб мій друг якнайшвидше звільнився від усіх своїх клопотів, приїхав сюди і зняв з мене тягар. Відповідальності. Раптом мої роздуми було перервано Слідом за мною хтось біг, гукаючи мене на ім'я, я обернувся, сподіваючись побачити доктора Мортімера, але на мій подив, мене наздоганяв якийсь незнайомець. Це був невисокий на зріст худорлявий блондин років 30-40 з трохи набундюченим виразом. Гладко виголеного обличчя з вузьким підборіддям, одягнений у сірий костюм і солом'яним капелюхом на голові. Через плече у нього висіла бляшана коробка для збирання гербарію, а в руці він тримав зелений сачок, ловити метеликів. Пробачте мені, будь ласка, мою сміливість, докторе Вотсоне, задихаючись, заговорив він, порівнявшись зі мною. Тут, на пустощі, ми люди прості, і не чекаємо, коли нас офіційно познайомлять. Ви, можливо, чули моє ім'я від нашого спільного друга доктора Мортімера. Я Степлтон з Меріпіт Хаус. Про це саме сказали мені ваш сачок і коробка, відповів я, бо мені відомо, що містер Степлтон натураліст. Але звідки ви мене знаєте? Я сидів у Мортімера, і він показав мені на вас у вікно своєї приймальні, коли ви проходили. А оскільки нам з вами по дорозі, я вирішив наздогнати вас і представитися самому. Сподіваюся, сер Генрі не почуває себе погано після такої подорожі? Ні, він абсолютно здоровий. Дякую вам. Ми всі побоювалися, що після сумної смерті сера Чарльза новий баронет відмовиться жити тут. Було б занадто вимагати від багатої людини, щоб вона приїхала сюди і поховала себе живцем в такому ось місці, але її присутність важить для всієї нашої округи дуже багато, і доводити це вам просто немає потреби. Хотілося б думати, що ця історія не викликала у сера Генрі забобонних страхів. Переконаний, що таке можливо. Вам, звичайно, відома легенда про диявольського собаку, що переслідує рід Баскервілів. Так, я її чув, це просто неймовірно, який легковірний народ тутешні селяни. Майже всі готові побожитися, що бачили на пустощі цю істоту. Степлтон говорив з посмішкою, але в його очах я читав, що він сприймає все значно серйозніше. Ця легенда цілком оволоділа уявою сера Чарльза, і я не маю сумніву, що саме вона призвела до трагічного кінця. Але яким чином? Нерви в нього були настільки напружені, що поява будь-якого собаки могла виявитися фатальною для його хворого серця. Мені здається, того вечора сер Чарльз справді побачив у Тисовій алеї щось подібне. Я весь час боявся якого небудь нещастя, бо дуже любив старого і знав, що серце в нього немічне. А звідки ви це знали? Так мені ж сказав мій друг Мортімер. Отже, на вашу думку, якийсь собака кинувся на сера Чарльза, і внаслідок цього він помер від страху. А ви маєте краще пояснення? Ну, я ще не дійшов певного висновку. А містер Шерлок Холмс, від цих слів, мені на мить прийняло подих, але глянувши на спокійне обличчя і прямий погляд співрозмовника, я зрозумів, що він зовсім не мав наміру здивувати мене. Докторе Вотсон, зайвим було б удавати, ніби ми вас не знаємо, сказав він. Публікації про вашого детектива досягли наших місць. І ви, прославляючи його, самі не могли не зробитися відомим, назвавши ваше ім'я Мортімер, не зміг заперечити, що ви саме той доктор Уотсон. А оскільки ви тут, з цього випливає, що сам містер Шерлок Холмс цікавиться цією справою, і мені природно хотілося б знати, якої він думки про все це. Боюсь, не можу відповісти на таке запитання. Тоді дозвольте спитати, чи не збирається він зробити нам честь і особисто прибути сюди. Ну, зараз він не має можливості покинути Лондон, у нього інші справи, які вимагають уваги. А, який жаль. Він міг би пролити світло на те, що є таким темним для нас. Але ви ж також провадите розслідування, якщо я хоч якоюсь мірою можу стати вам у пригоді, то прошу вас. Я до ваших послуг. Якби ви хоч трохи натякнули про природу ваших підозрінь чи про те, як ви збираєтеся розслідувати цей випадок, я, можливо, міг би навіть зараз допомогти вам або дати пораду. Запевняю вас, я тут просто в гостях у мого друга сера Генрі, і ніяка допомога мені не потрібна. Чудово! Вигукнув Степлтон, «Ви чините абсолютно правильно, поводячись розважливо і обережно, і дорікнули мені цілком справедливо, бо відчуваю моє втручання важко виправдати, а тому обіцяю вам надалі не згадувати про цю справу. Ми підійшли до того місця, де від дороги починалася вузька, поросла травою стежка і, в'юнячись, зникала у пустищі. Праворуч височів крутобокий, з розкиданими по схилу валунами пагорб, на якому за давніх часів була каменярня і видобувався граніт. Той бік пагорба, що був перед нашими очима, являв собою темну скелю, в нішах якої росла папороть і ожина, десь іздалеку, з-за невисокого пасма, плив сірий дим. Звідси цією стежкою недалекої до Мері Пітхаус, мовив Степлтон. Може, ви знайдете якусь годину, щоб я мав приємність познайомити вас із своєю сестрою? В першу мить я подумав, що мені слід бути біля сера Генрі, а далі згадав про купу паперів, що ними було захаращено його робочий стіл. Допомогти розібратися з ними я, безперечно, не можу, та й Холмс. Настійно радив мені вивчати сусідів на пустищі. Отож я прийняв запрошення Степлтона, і ми разом повернули на стежку. Дивовижне це місце, пустище. мовив він, обводячи поглядом нерівну лінію невисоких безлісих пагорбів, схожих на довгі зелені хвилі, зубчасті гранітні вершини яких застигли фантастичною піною ще ніколи не набридає, і не можна не думати, скільки ще в ньому приховується таємниць, адже воно таке величезне, таке пустельне і таке загадкове. Отже, ви добре його знаєте? Я Я в цих місцях тільки два роки. Старожили назвали б мене новачком. Ми переїхали сюди невдовзі після того, як тут оселився сер Чарльз. Але мої уподобання мали той наслідок, що я дослідив тут геть усе, і смію думати, тепер ніхто не знає пустища краще за мене. А хіба це так важко? Дуже важко. Ну, наприклад, ось ця рівнина з чудернацькими горбами, що тягнеться на північ. Чи ви бачите в ній щось незвичайне? Вона, вона неповторне місце. Де можна скакати чвалом. «Угу, Тільки так ви і повинні були подумати, а тим часом ця помилка вже кільком коштувала життя. Бачите, скільки там яскраво зелених плям. Бачу, в тих місцях ґрунт, мабуть, родючий. Степлтон розсміявся. Це величезна грімпенська трясовина, сказав він. Там один необережний крок для людини чи тварини означає смерть. Тільки вчора я бачив, як туди забрів чиїсь поні. Назад він не повернувся. Його голова ще довго пнулася вгору, але кінець кінцем трясовина її засмоктала, там навіть у суху погоду небезпечно ходити, а після осінніх дощів, як тепер, то страшне місце. А проте я можу пробратися аж у серце цієї трясовини». І повернутися назад живим. Боже мій, ще один нещасний поні. У зеленій осоці борсалося і підкидалося щось коришневе. Потім угору судорожно скинулась довга шия, і над пустищем розлігся жахливий крик. Я ж похолов. Але в мого супутника нерви виявилися міцнішими, ніж у мене. Усе кінець, сказав він, засмоктало. Двоє за два дні, а скільки, мабуть, їх загинуло ще, бо вони як унадяться туди в суху погоду, то ходять і в дощову, поки не вскочать у пастку. Еге ж, погане це місце, грімпенська трясовина. І ви кажете, що можете пройти туди? Там, там є одна дві стежки, якими дуже вправна людина може скористатися. Але навіщо вам ходити в таке жахливе місце? А бачите ген ну, оці пагорби. То справжні острівці посеред трісовини, що протягом багатьох літ утворилися навколо них. Ось де рідкісні рослини і метелики. Якщо вистачить кмітливості добратися туди. Що ж, коли небудь спробую і я щастя. Степлтон здивовано втупився в мене. Заради бога, викиньте цю думку з голови, заперечив він. Я не Т... хочу бути винним у вашій загибелі. Запевняю вас, ви не матимете ні найменшого шансу повернутися назад живим. Я сам можу ходити туди тільки тому, що пам'ятаю безліч ледь помітних прикмет. Ого? вигукнув я. Що це? Тихе, протяжливе і неймовірно тоскне виття розляглося над пустищем. Воно ніби повисло в повітрі, проте, визначити, звідки воно линуло, було неможливо. З глухого гарчання воно перетворилося на хрипке ревіння, а тоді знову прийшло у сумний, щемливий стогін. Степлтон якось допитливо глянув на мене. Дивне, місце пустище, мовив він. Але що це таке? Селяни кажуть, що це вия собака баскрилів, коли шукає здобич. Я вже чув його двічі чи тричі, але ніколи він не вив так голосно. З холодком страху в серці я окинув поглядом широку рівнину, що підіймалася до обрію і була всіяна зеленими плямами осоки ні найменшого руху. На всьому величезному просторі тільки два круки різко каркали позад нас, сидячи на скелястій вершині пагорба. Ви ж освічена людина. Хіба ви вірите в подібні дурниці? сказав я, що, на вашу думку, може бути причиною цього дивного виття? «Болота іноді видають химерні звуки. Чи то твань осідає, чи то вода прибуває, чи то відбувається ще щось. Ні ні ні. ні, -ні. Це був голос живої істоти. Може, й так? Вам ніколи не доводилося чути, як кричить болотний бугай? Ні, не доводилося. Це дуже рідкісний птах. В Англії він тепер практично вимер, але в цьому пустищі все можливо. Так, я нітрохи не здивувався б, якби дізнався, що зараз ми чули крик останнього пугая. Ніколи в житті не чув таких надприродних, незрозумілих звуків. Так, що й казати, страшна місцина. Подивіться но, ну, ось на той схил. Як ви гадаєте, що то таке? Стрімкий схил пагорба. Було вкрито круглими, сірими кам'яними кільцями, і я нарахував їх не менше двадцяти. Справді, а що тут таке? Загородки для овець? Ні, то оселі наших шановних предків. Доісторична людина густо населяла це пустище, а оскільки після неї ніхто тут не жив, то все залишилося таким, яким вона його покинула. Ото її хороми без покрівель. Ви можете побачити навіть вогнище і ложа, якщо вам буде цікаво піти туди і подивитися на ті оселі. Та це ж справжнє місто. А коли у ньому жили? Неолітична людина точний вік невідомий. А що робила ця людина? Пасла худобу на цих схилах. А коли бронзовий меч почав витісняти кам'яну сокиру, навчилося видобувати олово. Подивіться ну, на отой величезний рів на пагорбі навпроти нас, то сліди її діяльності. А вже ж, докторе Уотсона, ви знайдете на цьому пустощі чимало дивовижних речей. О, пробачте, це, мабуть, циклопідес. Повз нас пролетіла чи то якась комаха, чи то нічний метелик і степлтон, миттю рванувши з місця, що духу кинувся за ним. Метелик, що мене дуже стривожило, летів просто до трясовини, але мій новий знайомий, стрибаючи з купини на купину, гнався слідом і розмахував своїм зеленим сачком. Сірий одяг і рвучки. Зигзагувати біг, робили його самого чимось схожим на величезного метелика. Я стояв на місці і спостерігав за ним зі змішаним почуттям захвату від його спритності і страху, щоб він не оступився на зрадливій трясовині, коли раптом почув звук кроків і, обернувшись, Побачив на стесті недалеко від себе якусь жінку. Вона з'явилася з того боку, де підіймався султан диму, вказуючи на місце знаходження Мері Пітхаус. Западена на пустищі до часу ховали її, поки вона не підійшла зовсім близько. Я не мав сумніву, що це і є та сама міст Степлтон. Про яку мені вже довелося чути, адже навряд чи на пустищі могло бути багато інших леді. І про яку я це пам'ятав, хтось казав, що вона красуня. Жінка, яка наближалася до мене, вражала вродою, і врода її була з тих, що зустрічаються надзвичайно рідко. Більшого контрасту між братом і сестрою. Просто не могло існувати, бо Степлтон був якийсь безбарвний, мав світле волосся і сірі очі. Вона ж була тимніша за всіх тих брюнеток, яких мені траплялося бачити в Англії, а ще струнка, елегантна і висока на зріст. Гордовиці тонкі риси обличчя були такі правильні, що воно могло б здатися холодним, якби. Нечутливий рот і гострий погляд прекрасних темних очей. Бачити на безлюдній стежині у пустищі жінку з ідеальною фігурою і у вишуканій сукні було справді дивно. Коли я обернувся, її очі дивилися на брата, потім вона прискорила ходу, прямуючи до мене. Я Підняв капелюха і хотів уже пояснити, хто я такий і чому тут, але її слова спрямували всі мої думки в зовсім інший бік. Повертайтеся, сказала вона, негайно повертайтеся у Лондон. Нічого не розуміючи, я по-дурному втупився в неї. Блиснувши на мене очима, вона нетерпляче тупнула ногою. А чого я маю повертатися? спитав я. Цього я вам не можу пояснити. Вона говорила швидко, тихо, якось дивно шепелявлячи. «Ради бога, послухайтеся моєї поради, повертайтеся назад, і хай більше ніколи ваша нога не ступить сюди. Але ж я тільки що приїхав. Господи. вигукнула вона. Невже ви не розумієте, що вам бажають добра? Повертайтеся в Лондон сьогодні ж увечері, за всяку ціну тікайте з цих місць. Мій брат іде, ні слова про те, що я вам сказала. Будь ласка, чи не могли б дістати мені оту орхідею, отам, у хвостняку? Тут у нас на пустищі багато орхідеї, хоч ви, звичайно, запізнилися, щоб побачити всю красу цих місць. Степлтон облишив ганятися за метеликом. І підійшов до нас розпашілий і задиханий. Привіт, беріл, сказав він, і мені здалося, що його привітання не зовсім сердечне. Ти дуже розгрячився, Джеку? Так, ганявся за циклопідесом. Це рідкісний метелик, а пізно восени на нього взагалі важко натрапити. Шкода, що я його не впіймав. Він говорив байдужим безтурботним тоном, але його маленькі сірі очиці весь час перебігали з сестри на мене і назад. Ви вже бачу встигли познайомитися. Так. Я казала серу Генрі, що він трохи запізнився, щоб побачити справжню красу цього пустища. Що? Як ти гадаєш, хто перед тобою? Я певне, що це сер. Генрі Баскервіль? Ні, ні, заперечив я, я не дворянин, і титул сер, не для мене, але я друг Генрі Баскервіля, і звуть мене доктор Уотсон. Краска досади розлилася по її виразному обличчі. Що ж, ми говорили, маючи на увазі, різні речі, сказала вона. Ну, в тебе було не надто багато часу для розмови, зауважив Степлтон, так само допитливо дивлячись на сестру. Я розмовляла з доктором Вотсоном, як з хазяїном замку, а він лише його гість, вела вона далі, а через це йому байдуже рано зараз чи пізно звісти орхідеєм. Але ж ви не відмовитеся завітати до Меррі Пітхаус, чи не так? Після короткої прогулянки ми опинилися біля похмурого будинку, що, очевидно, в кращі часи правив якомусь скотареві за оселю, а потім був перероблений на сучасне житло. Його оточував садок, але дерева в ньому, які скрізь на пустищі були чахлі, низькорослі, і вся місцина справляла сумне і жалюгідне враження. Дивний, на вигляд, худий, зморшкуватий старий слуга у поруділому сюртуці, який відчинив нам двері, цілком пасував до цього будинку. Проте кімнати були великі й гарно вмебльовані, в чому, на мою думку, позначився смак господині. Дивлячись у вікно на безмежне всіяне гранітними валунами пустище, яке одноманітно. Тяглося аж до найдальшого обрію, я не міг не дивуватися і не питати себе, що ж змусило цього високоосвіченого чоловіка і його красуню сестру жити в такій глушині. Дивне ми вибрали місце, геш?» сказав степл, тон, ніби відповідаючи на моє запитання. А проте почуваємо себе щасливими, правда ж, Беріл? Цілком щасливими, відповіла Беріл, але її слова прозвучали якось непереконливо. Я працював в школі на півночі, сказав Степлтон, і хоч для людини з моїм темпераментом така робота виявилася нудною і нецікавою, та в ній для мене багато важила можливість спілкуватися з молоддю, передавати їй щось від самого себе, від своїх ідеалів, допомагати формуватися молодим умам. Але доля повернулася до нас з боком. У школі спалахнула якась епідемія, і троє хлопців померло. Ми так ніколи й не оговтались від цього удару, а чимала частина мого капіталу безповоротно пропала. І все ж, якби не втрата прекрасної дружби з хлопчиками. Я тільки порадів би свого нещастя, бо, маючи непереборну пристрасть до ботаніки і зоології, знайшов тут безмежне поле для роботи. А моя сестра любить природу не менше від мене. Ви самі, доктора Уотне, накликали на свою голову цю сповідь виразом свого обличчя, коли оглядали пустище у вікно. Так, мені справді спало на думку що тут, мабуть, буває трохи нудно, не стільки вам, скільки вашій сестрі. Ні ні, я ніколи не низьгую, швидко відповіла Беріл. У нас багато книжок, ми не цураємося науки, маємо цікавих сусідів. Доктор Мортімер дуже освічена людина в своїй галузі. Відолашний сер Чарльз теж був чудовим співрозмовником. Ми часто з ним зустрічались. І тепер нам його страшенно не вистачає. Як, на вашу думку, чи не буду я занадто набридливий, якщо сьогодні, по обіді, завітаю до сара Генрі і познайомлюся з ним? Я впевнений, що він буде надзвичайно радий, тоді, будь ласка, скажіть йому про мої наміри можливо, нам хоч трохи вдасться урізноманітнити його життя, поки він звикне до свого нового середовища. Прошу вас, доктора Уотсоне, ходімо нагору і я покажу вам свою колекцію. Смію гадати, це найповніша колекція в усій південно-Західній Англії. А На той час, коли ви закінчите її оглядати, буде майже готовий і ленч. Проте мені терпеливилося повернутися до свого підопічного сумовитість пустища, загибель нещасного поні. Таємниче виття, що якимось чином пов'язувалося з похмурою легендою роду Баскервілів, усе це робило мої думки досить невеселими. А далі до моїх більш чи менш невиразних вражень додалося чітке і недвозначне застереження міс Степлтон, висловлене з такою палкою щирістю, що я просто не міг не повірити, на це є серйозні і глибокі причини. Я відмовився від наполегливих запрошень залишитися на ленч, і відразу ж вирушив у зворотну подорож тією самою прослою травою стежкою, якою прийшов до хаос. Проте, здається, крім цього шляху, існував ще один короткий, яким користувалися ті, хто його знав. Не встиг я вийти на дорогу, як із здивуванням побачив міст Степлтон, яка сиділа під скелею край стежки. Її прекрасне обличчя розчервонілося від швидкої ходи, а руку вона притискала до серця. Я весь час бігла, щоб випередити вас, доктора Вотсене, сказала вона. Навіть капелюшка не встигла надіти. Мені не слід затримуватися, бо брат може помітити, що мене немає. Я дуже хочу попросити у вас пробачення. За ту дурну помилку, якої припустилася, вирішивши, що ви є, сер Генрі, прошу вас, забудьте все, що я вам сказала, бо воно аж ніяк вас не обходить. Але я не можу забути ваших слів, міс Степлтон, відповів я. Сер Генрі – мій друг, і його благополучність неабияк мене стосується. Скажіть мені. Чому ви так наполягали, щоб Сер Генрі повернувся в Лондон? Жіноча примха, докторе Уотсне, коли ви познайомитеся зі мною ближче, то зрозумієте, що я не завжди можу пояснити свої слова або вчинки. Ні, ні. Ні. Ні Я пам'ятаю, який схвильований був у вас голос. Пам'ятаю вираз ваших очей. Міс Теплтон, будьте відверті зі мною, дуже вас прошу. Бо відколи я тут. Мене я це відчуваю весь час, ніби оточують якісь привиди. Життя стало схожим на оцю велику, з безлічу зелених латочок грімпанську трясовину, в яку людина може провалитися з головою, і ніхто не знайде, куди вона поділася. Поясніть мені, на що ви натякали, і я обіцяю передати ваше застереження серу Генрі. По обличчю містеплтон на мить промайнула тінь. Вагання, але погляд її, коли вона мені відповідала, знову зробився твердим. Ви надаєте моїм словам, доктор Уотсне, надто великого значення, сказала вона. Смерть сера Чарльза нас з братом просто приголомшила. Ми знали його дуже близько, бо він любив прогулюватися цією ось стежкою до нашого будинку. Прокляття, що тяжить над родом Баскервілів, страшенно гнітило сера Чарльза, і коли трапилася трагедія, я природно зрозуміла, що для страхів, про які він говорив, повинен бути якийсь ґрунт, а тому тепер, коли тут оселився ще один член цього роду, я вважаю, що його треба попередити про ту небезпеку, яка на нього чигає. Оце і усе, що я хотіла йому сказати. Але ж у чому полягає ця небезпека? Ви знаєте легенду про собаку? Я не вірю подібним дурницям. А я вірю. Якщо ви маєте якийсь вплив на сера Генрі, заберіть його звідси, бо це місце завжди було фатальним для його роду. Світ широкий. Чому сире Генрі хоче жити там, де небезпечно? Та саме тому, що небезпечно, така вже у сера Генрі вдача. Боюсь, якщо ви не повідомите чогось більш певного, мені не вдасться наполягти на тому, щоб він виїхав звідси. Нічого більш певного я сказати не можу, бо нічого певного просто не знаю. Дозвольте поставити вам ще одне запитання, містеплтон. Якщо це все, що ви хотіли сказати, заговоривши до мене, то чому ви не хотіли. Щоб вас почув ваш брат. Адже у ваших словах не було нічого такого, що могло б вашому брату чи комусь іншому не сподобатись. Мій брат дуже хоче, щоб у Баскервільському замку хто небудь жив, бо вважає, що це буде добре для бідного місцевого люду і дуже розсердився б, якби дізнався, що я намагаюся змусити сера Генрі поїхати звідси. Я... Свій обов'язок виконала і нічого більше говорити не буду. Мені треба йти, бо брат помітить мою відсутність і запідозрить, що я розмовляла з вами. До побачення. Вона повернулася і за кілька хвилин зникла серед валунів, а я з душею сповненою невиразних страхів подався до баскервільського замку.